11-річна Дар'я займається музикою з самого маличку. Щоденні репетиції протягом стількох років давно вже почали приносити свої результати. Тож вже з дитинства вона займала призові місця на різних конкурсах, як регіональних, так і більш масштабніших. Цього разу взяла участь в міжнародному фестивалі конкурсі народного мистецтва, на якому за першість боролися юні музиканти з різних країн. Дар'я зізнається, перемогти їй вдалося завдяки постійній роботі над собою. Просто всі садочку грав, ходила на якісь кружки. Ну я теж захотіла. Мама, я сказала те, що я хочу грати. Мама мене записала, і я почала грати. Вже граю 6 років на фортепіано. Треба просто грати дуже часто. Треба часто на уроки ходити, щоб розуміти всі свої помилки і їх виправляти постійно. Тому що вдома я можу заграти якось його неправильно. На конкурсі дівчинка виконувала варіації на тему української народної пісні «Ти ж мене підманула» та етюд американської композиторки Марти Майер «Hold my hand». У складі журі були знані музиканти в напрямку народного мистецтва, кажуть в музичній школі номер 1, в якій займається Дар'я. В конкурсі загалом було 5 номінацій та 2 тури. Ну, вона дівчинка така досить здібна, вона дуже чуйна в музичному відношенні. Вона відчуває музику, і технічно вона гарно розвинута, і заставляє себе слухати. От коли ми слухаємо її на концертах, на академічних концертах, вона відрізняється від інших учнів. Мама Дар'ї каже, перемога доньки стала приємною несподіванкою. Дівчинка дуже активна і в інших напрямках. Займається спортом та ще малює, але сама себе дисциплінує та встигає відточувати майстерність гри на фортепіано. У неї з дитинства я побачила, що є гарний слух. Коли грала якась гарна музика, вона пальчиками відбивала темп. Я її ще з старшої групи, з дитячого садка, віддала в музичну школу. У неї виходило краще всіх з її класу. Вона завжди приймала участь в якихось місцевих конкурсах, завжди отримувала найбільший бал на заліках. Наразі Дар'я продовжує займатися з викладачкою в онлайн-форматі, аби постійно тримати себе в молодійному тонусі. В планах у дівчинки стати відомою музиканткою та ще не раз показати вищий пілотаж на різних конкурсах. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.